вообще думаешь? Вон там движок. Ты думаешь, второй тоже мертвый? На один весь разорван. Для обсуждающих, жив я или нет, как у меня дела, сейчас выходные, вторая половина августа 23-го года, нахожусь в Африке, поэтому любители обсуждения моей ликвидации, интимной жизни, заработков там или еще чего-нибудь, собственно говоря, все в порядке. Yesterday with the Minister of Defense we talked about the military dimension. Now we will talk about the diplomatic dimension, security commitments on the long term, and the efforts to promote the peace formula presented by Ukraine. Criticizing the slow pace of counteroffensive equals to spitting into the face of Ukrainian soldier who sacrifices his life every day, moving forward and liberating 1 kilometer of Ukrainian soil after another. I would recommend all critics to shut up, come to Ukraine and try to liberate 1 square centimeter by themselves. Thank you. Окремо буде проаналізований перелік тих, хто поїхав за кордон завдяки, очевидно, сумнівним рішенням ВЛК. В першу чергу завдяки рішенням потрібно перевірити значний масив рішень ВЛК щодо інвалідності та непридатності до військової служби, які були ухвалені після 24 лютого. Сьогодні на РНБО була представлена відповідна статистика. Є приклади областей, де після лютого минулого року в десятеро зросла кількість зняття з військового обліку через рішення ВЛК. Абсолютно зрозуміло, що це за рішення. Корумповані рішення. Хочеш школу? Так. А що ти очікуєш від школи? Очікую, що там буде дуже добре, і очікую, що там будуть мої друзі, і я їх наберу цілу купу хлопців. Але дівчат, я із дівчатами взагалі не буду дружити, тільки з хлопцями.